Ну, тепер про сучасний Київ. Велосипедом на роботу велолюбителі влаштували черговий флешмоб у центрі столиці. Напередодні Всесвітнього дня без автівок активісти закликали жителів Києва пересісти на двоколісні екіпажі. Відвідала захід Анастасія Старовойт. Швидко, спортивно і без заторів. У кількамільйонному місті добиратися до роботи можна зручно і з задоволенням. Варто змінити громадський транспорт на двоколісний. У цьому впевнені столичні велосипедисти, які зранку зібралися на Майдані. Я катаюсь дуже багато як по Україні, так і за межами, тому хочу, щоб всі їздили. Для більшості велосипед не засіб пересування, а радше стиль життя. Ровером на роботу пан Сергій їздив 45 років. Зараз він на пенсії, але цей вид транспорту не зраджує. Була в мене активка, стояла у дворі, продав, бо вона мені не потрібна. Швидше велосипедом, ніж активкою мене виходить. На роботу, навчання чи навіть у подорож Анастасія велосипедом користується скрізь. Каже, це економить час, нерви і гроші. Мій шлях до роботи – це 9 кілометрів приблизно з Виноградаря до Майдану. І на велосипеді це насправді хвилин на 10 швидше, ніж на транспорті. Я не стресую в пробках і їду сама собі, обираючи маршрут. Ну і це на 100 гривень дешевше, ніж таксі. За останні 7 років кількість велосипедистів у столиці зросла на 40%. Щоправда, за словами організаторів акції, безпечні умови для них створювати ніхто не поспішає. Нещодавно ми дізналися інформацію, що 50 мільйонів гривень, які були передбачені на розвиток інфраструктури, плануються перерозподілити на зоопарк, який знаходиться на проспекті Перемоги. Реконструкція та будівництво веломаршруту Троєщина Європейська площа, він повинен був зроблений за рахунок цих 50 мільйонів. Схожі акції велолюбителі влаштовуватимуть і надалі, аби нагадати про себе і про те, що столична інфраструктура ще не досить досконала для того, аби назвати Київ містом, дружнім до велосипедистів. Анастасія Старовойт, Василь Минощуков, новини телеканал «Інтер».